Цей Volkswagen T4 вже найближчим часом буде супроводжувати вантажі та військових, у тому числі курсуватиме і в зону АТО. Автівку волонтери передають взводу військової інспекції безпеки дорожнього руху. Для забезпечення супровіду колон, безпеки дорожнього руху на сході і всіх невідкладних заходів, які будуть пов'язані з безпекою дорожнього руху. Ідея та її реалізація – купити для ВСП мікроавтобус – належить Львівському університету ветеринарної медицини. Студенти та викладачі за підтримки меценатів зібрали гроші. Далі підключилися німецькі та польські партнери. Вони посприяли в купівлі машини та безкоштовно укомплектували транспортний засіб додатковим комплектом шин і сидінь. І ми, як університет, як люди, які працюють на завтрашній день нашої держави, долучилися от тим мінімальним посильним. Так, щоб ту перемогу, яка омріяна, яка вистраждана нами, вже ми приблизили на якусь кількість часу. Машину освітили, а ключі передали командиру взводу військової інспекції безпеки дорожнього руху. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.